Внаслідок війни українці гостро відчули на собі проблеми з комунікаціями. Навіть фабрики та заводи в мирних областях зіштовхнулися з труднощами у своїй роботі. Наші виробники і наші санаторії опинилися в такій ситуації, коли комунікації порвалися, і у нас була необхідність забезпечення питною водою як тих наших переселенців, так само і для Збройних сил, для потреб Збройних сил. Виробники мінеральної води на Закарпатті насамперед зіштовхнулися з питанням, де взяти преформу, щоб продовжити свою діяльність та забезпечити людей питною водою. На допомогу прийшли друзі з Німеччини. Ми звернулися до мерії міста Сінхайм в Німеччині, які погодилися і дуже у короткий термін допомогли нам у придбанні преформи, безкоштовно відправили нам цілу вантажівку преформи, яка дала нам змогу забезпечити питною водою як наших тимчасово переміщених осіб, так і для потреб Збройних сил України. Цю всю воду завод виготовив і передав безкоштовно. Буча, Гостомель, Харків, Миколаїв – це далеко не повний перелік міст, жителі яких гостро потребували питної води, і куди її таки вдалося доставити, незважаючи на небезпеку. Дякуючи всім небайдужим цей скрутний час, який настав для України, ми, як виробники, не могли залишитися осторонь разом із територіальною громадою. Будемо забезпечувати і забезпечимо всіх питною водою, мінеральною водою. Все, що від нас залежить, ми будемо робити і доставляти логістично в ті центри, необхідні в даний момент, де це край потрібно. Дякую всім нашим друзям, територіальній громаді, що надають нам змогу працювати і допомагати переселенцям, нашим військовослужбовцям, які нас зараз захищають. Завдяки об'єднаним зусиллям тисячі постраждалих внаслідок війни людей та українських військових вдалося забезпечити питною водою. Особисту подяку хотілося виразити меру міста Сінхайм Йоргу Альбрехту, також дуже наш хороший знайомий Роланд Садовий, який приклав багато зусиль для того, щоб цей проект здійснився. І також хочемо виразити свою подяку Губерту Підгорфу за їхній труд, за їхню небайдужість, що вони відкликнулися і допомогли нам у вирішенні даного питання. Співпрацю з німецьким містом планують продовжити. У подальшому ми плануємо продовжити співпрацю як у культурній, так і в інших сферах, які є присутні у життєдіяльності нашої громади. Українці пам'ятатимуть кожну добру справу. Сьогодні до добродіїв лунають слова вдячності. А вже після нашої перемоги над російським окупантом щира українська нація запрошує іноземних друзів до плідної співпраці та обміну досвідом між провідними країнами, кожна з яких має чим пишатися. Відсилаємо свої слова вдячності у вигляді подяки мерії міста Сінсхайм і також відсилаємо запрошення відвідати наш населений пункт. Після закінчення війни ми будемо раді бачити наших друзів, тому що вони являються нашими справжніми друзями, так як вони зробили дуже щирий поступок, і зараз у такий важкий час цей поступок їх багато чого коштує. Благодійники, в свою чергу, переконані, підтримка у важку хвилину – це необхідність. Днями понад 1500 пляшок бутильованої негазованої води отримали військові 128-ї окремої гірсько-штурмової закарпатської бригади, які наразі захищають нашу країну на передовій. Дякую нашим близьким друзям і партнерам з Закарпаття, міста Мукачево, а саме МПП «Алакс» за надання гуманітарної допомоги у вигляді води. Завдяки плідній співпраці і взаємодії з військовою адміністрацією та нашими партнерами ми стали на крок ближче у виконанні нашої програми «1 мільйон літрів води для мешканців Харківщини». Слава Україні! Тільки разом і хто чим зможе один одному допомагати і підставляти плече, цей час ми зможемо перемогти.